Національна спілка журналістів України – це голос українських медійників. А в умовах повномасштабної війни – це гаряча лінія допомоги у професійній діяльності. Так окреслив реалії сьогодення її очільник Сергій Томіленко. Ми всі працюємо на одну справу – на наближення перемоги, на поінформованість українців, на те, що журналісти, зокрема, фіксують воєнні злочини, і ця інформація у нас теж є складовою до трибуналу. Йшлося про безпеку журналістів, вплив пропаганди, журналістську етику, доступ до інформації та виклики воєнного часу. Обговорили новації медіазаконодавства та формування цивілізованого медіаринку. Окремо зупинилися на мережі центрів журналістської солідарності, які розгорнули в різних куточках України. Це мережа певних хабів, які наразі працюють у Львові, Чернівцях і Івано-Франківську. І два фронтових – це Дніпро і Запоріжжя з центром. Наша мережа в Києві. В Ужгороді, в Закарпатті ми, власне, намагаємося надавати допомогу через Закарпатську обласну організацію. Надали підтримку і допомогу понад 3 тисячам українських журналістів. Пріоритетно це наші колеги, які рятувалися, рятуються з безпосередньо фронтових територій. Підтримка відродження місцевих медіа на деокупованих та прифронтових територіях наразі у пріоритеті, запевнив Сергій Томіленко. Адже там люди повинні мати також доступ до інформації. За підтримки спілки журналістів та донорів профінансували відновлення роботи 26 друкованих ЗМІ. Проте потребують допомоги ще чимало мас-медіа, тож просять долучатися і закарпатців. Підтримки економічної потребують всі медіа. Зрозуміло, що в пріоритеті йде деокуповані прифронтові, але на сьогодні кожна українська медіа і в Закарпатській області, і в Львівській, Франківській, в Тернополі, Полтаві, воно потребує підтримки, бо війна руйнує економічні підвалини ринку. І на сьогодні ми бачимо, що в умовах війни населення бідне, воно не готове споживати або платити за медіаспоживання. А ще журналістські стипендії, гранти для медіа, міжнародні програми та підтримка у будь-який інший спосіб. Окремий напрям роботи ведуть із закордонними партнерами. Зокрема, співпрацюють з ЮНЕСКО, з різними донорами. На Закарпатті, до слова, активно журналісти використовують такі шанси і можливості. Проте є над чим працювати. Зрозуміло тільки одна, потрібна зустріч з керівництвом. Там є проблема, дійсно є. Я думаю, що ми знайдемо час зустрітися ще сьогодні з вашим керівництвом. Ми ці всі деталі ваше керівництво озвучить, і що буде в силах національної спілки, будуть допомагати. Єдиного телемарафону наразі українцям недостатньо, резюмують журналісти. Тому влада повинна забезпечити підтримку у формуванні якісного регіонального контенту.